колишня колега Олени Вінницької Надія Майхер-Грановська повернулася до Віагри. Ця післяноворічна новина була не менш сенсаційною, аніж звістка про її вихід із гурту 3 роки тому. Тоді, 2006-го, Надя неодноразово повторювала, що ніколи не повернеться на сцену. І запевняла, навіть думка про це викликає в неї нудоту. На її місці в групі побували по черзі 3 красуні. Христина Коцготліб, Ольга Корягіна і Меседа Багаутдінова. Та, за чутками, рейтинги Віагри все одно нестримно повзли донизу. Кажуть, саме тому продюсери вирішили застосувати перевірену стару гвардію. За поясненнями ми звернулися до одного з них. Спеціальне інтерв'ю Дмитра Костюка тільки в програмі «Дивись», дивіться прямо зараз. Я от неї ніколи не збавлюсь. Ну, Альона, скільки вона там, 2 роки проработала. Може, для неї, ну, як би, да? Может, ей легче забыть. А я не могу забыть и не хочу забывать. Зачем мне забывать то, благодаря чему я вот сейчас такая, какая есть. И дальше развиваюсь, дальше стремлюсь к самопознанию. Саме так рік тому Надя висловлювалася про Віагру, але зовсім не планувала повертатися до лав її учасниць. Вона відкрила собі здібності до оперного співу та задумала запис альбому інтернаціонального фолку. Для цього вона взялася вивчати португальську, німецьку та іспанську мову. Цим не склалося, і вона таки насмілилася вдруге увійти в ту саму річку, тобто у Віагру. Питання, чи надовго? За словами продюсера гурту Дмитра Костюка, жодних контрактів із нею не підписували. Не хочемо ставити собі якісь там рамки і границі, розумієте? Тобто, тому що состояние, це не зовсім робота. Це неке состояние душі якогось определеного кількості людей. Про падіння популярності Віагри Костюк називає пустими, фактично непідтвердженими балачками. Водночас дізнається, що йому з Костянтином Меладзе не раз здавалося, що в гурту щось не клеїться. Хоча, коли зазирали у власні гаманці, все влаштовувало. Головне – вовремя зорієнтуватися. Ми просто… Я как бы переориентироваться еще стал в ноябре месяце. И поэтому январь, февраль, март идет с превышением прошлого года там, в 3, а некоторые а вот февраль в 5 раз, понимаете. Поэтому кому кризис, как говорится, а у кого как бы все нормально. Щодо Наді, продюсери не планують ані змінювати її імідж, ані нарощувати волосся, щоб надати співачці попереднього вигляду. На їхнє переконання, за роки відсутності у Віагрі вона стала в 10 разів кращою. А зватимуть її Мейхер чи, як раніше, Грановською, вирішуватиме сама Надія. Власне, Костюк і Меладзе називають її просто Надька. Задля неї місце у гурті звільнили за рахунок Меседи, за словами Костюка, щоб зберегти триколірність гурту – білявка, шатенка та брюнетка. Ну, це така причина, одна із… Там, на самом деле, ще були інші причини внутрішнього характеру, которые касаются только коллектива, понимаете. Поэтому это было решение не только принято по цвету волос, а принято в общем и в конве тех процессов, которые происходят внутри коллектива, естественно. Про планы Меседи Багаутдінової співати сольно він чув, але продюсувати її не збирається, ну хіба що надати якусь допомогу. Віагра тим часом гастролює та готується до зйомок відео. Вже 10-го за 8 років існування складу гурту.